Цікаві факти про веселку. Веселка – це явище, викликане віддзеркаленням світла, заломленням і дисперсією в крапельках води. Це створює різнокольорову палітру в небі, яку видно з землі як веселку. Веселки внесли свій внесок у стародавні міфи. Греки думали, що веселка забезпечувала міст між небом і землею. Незважаючи на описувані сюжети в старих народних казках, ви ніколи не зможете досягти кінця веселки. У Болгарії вірять, що якщо прийти в радужну арку, то можна змінити стать майбутньої дитини. Жінки, які часто народжували дітей однієї статі, мріяли пройти через веселку. Веселка завжди манить своєю барвистістю, яскравістю і унікальністю. Навіть дорослі, бачачи це природне явище, завмирають і вдивляються в веселку в надії, що здійсниться заповітна мрія. В окулярах з поляризаційним покриттям веселку не побачити. Це тому, що таке покриття також заломлює світло. Жодна людина не може бачити точно таку ж веселку, якщо тільки це не сфотографована веселка. Тому що навіть невелика зміна кута створить іншу веселку. Навіть людина, що стоїть поруч з вами, побачить іншу веселку, ніж ви. На землі ми бачимо веселку як півколо, але якщо летіти на літаку або піднятися високо в гори, то можна побачити веселку цілком, і виглядає вона як правильне коло. Вважається, що веселка отримала свою назву із-за форми. Веселка виглядає як різнобарвна дуга або окружність, складена з кольорів видимого спектру випромінювання. У нашому світі є 7 кольорів – червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Всі ці кольори присутні у веселці. Насправді, кольорове явище з'являється не тільки вдень, а й вночі. Існує так звана місячна веселка, яка виникає завдяки відображенню сонячного кольору місяцем. Для людського ока вона сприймається лише білого кольору, але на знімку, зробленому з фотоапарата з тривалою експозицією, можна побачити виразні кольорові смуги. Першим, хто вивчив і виділив кольори у веселці, був великий вчений Ісаак Ньютон. Цікаво, що спочатку він виділив у веселці всього 5 кольорів, але потім, керуючись гармонією в музиці, додав ще 2. Насправді, веселка складається з мільйонів кольорів, але людина бачить усього лише 7. Для того, щоб поспостерігати за настільки дивним явищем, як веселка, має відбутися чимало дій. Промені сонця зобов'язані пройти крізь краплі дощу прямо в повітрі. Вони створюють своєрідний спектр, так як кожен з кольорів ламається під певним кутом. У результаті формується коло, яке ми і називаємо веселкою. Одна частина у формі дуги з'являється з землі, а центр вже йде по прямій. Іноді світло зломлюється в краплі води 2 рази, і ми можемо бачити відразу 2 веселки. Одну яскраву і дуже красиву, і трохи вище іншу, майже прозору. Більшість веселок – це первинні веселки з червоним на зовнішньому краю і фіолетовим кольором на внутрішній стороні. Подвійна веселка буде присутня, коли другу веселку, хоч і набагато слабше, видно за межами першої веселки. Другу веселку буде перевернуто. У дуже рідкісних випадках може бути видно 3 або навіть 4 веселки. Зимові веселки досить рідкісні, тому що краплі води замерзають і падають на землю, як сніжинки. Вважається, якщо людина у вісні побачила веселку, то це до великої вдачі. Красивим і водночас вкрай рідкісним явищем природи вважається вогненна веселка. Так вчені охрестили атмосферний феномен – навколо горизонтальну або округло-горизонтальну дугу, що з'являється на тлі легких висотних хмар, що складаються з кристалів льоду. Це атмосферне сяйво виникає спонтанно. На відміну від звичайної веселки, перед вогненною не йде дощ. Веселка – це не те, до чого можна торкатися або наближатися. Вона зникне під неправильним кутом. Якщо використовувати спеціальні фільтри, за допомогою фотоапарата можна отримати зображення веселки більш насиченим. Також фотоапарат здатний зафіксувати нічну веселку, яку людське око бачить рідко. Іноді на світанку, коли сонце світить під кутом близько 60 градусів, а в небі є невелика хмарність, можна побачити горизонтальну веселку, в якої нема початку і кінця. Веселки частіше зустрічаються поблизу водоспадів і в тропічних регіонах Землі.
Часто біля великих водоспадів в ясну місячну ніч можна побачити дивовижну нічну веселку. Веселка вище в небі, коли сонце знаходиться нижче в небі, і навпаки. Туманна веселка – це явище, схоже на звичайну веселку. Викликане воно сонячним світлом, сяючим у тумані, коли тіні відкидаються крізь нього в 3 вимірах. В результаті тіні об'єкта виглядають як промені, орієнтовані в напрямку паралельному джерелу світла. Хоча здається, що веселка знаходиться на певній відстані від людини, яка бачить її, насправді це оптична ілюзія, яка виникає із-за кута нахилу до краплинок води по відношенню до світла. Веселку можна побачити в росі, тумані, водограї, водоспаді, під дощем і спреї. Кожна людина бачить веселку по-своєму. Будь-який незначний сув спостерігача змінює кольорову гамму. Виходить, що у кожної людини своя веселка. Напевно, всі пам'ятають, як вперше у дитинстві побачили веселку. Це захоплююче видовище, яке багатьох не залишило байдужими. Веселка – це чудове природне явище. Напевно, жодні види туризму не зрівняються з тим, що дарує нам природа. Вона вміє дивувати, шокувати, приводити нас у захват. Любі друзі, про яке природне явище ви хотіли б дізнатися більше? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски Живої планети. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.